Смуга невдач останнім часом переслідує мюнхенську Баварію. Спочатку був програний суперкубок Німеччини, а тепер іще й офіційні звинувачення президента команди в ухиленні від сплати податків. Сума, яку Улі Геннес приховав від податкової, за різними джерелами оцінюється від 4 до 10 мільйонів євро. Зароблені в Німеччині гроші президент Баварії клав на швейцарський рахунок, з якого не стягувався податок. За фінансові махінації Геннесу загрожує до 10 років ув'язнення. У його адвокатів є місяць, аби підготувати відповідь на обвинувачення прокуратури. Та навіть попри фіскальний скандал, Геннес і далі займає крісло президента Мюнхенської Баварії. Прооперували і постановили – ніякого футболу протягом 3 місяців. Такий висновок лікарів довелося почути цього тижня Денису Гармашу. Після нещодавньої травми коліна півзахисника «Динамо» спочатку обстежили в Києві, а прооперувати вирішили в Німеччині. Там Денис Гармаш і проходитиме 3-місячний курс реабілітації. Повністю відновитися «Динамівець» зможе під кінець 1-го кола чемпіонату України. Усі як один рівні, але Кріштіану Роналду рівніший. Мадридський Реал у межах підготовки до нового сезону прибув на тренування до Каліфорнії. Попри пекуче сонце, Карло Анчелотті своїм підопічним розслаблятися не давав. Працювали усі як роботи, синхронно та злагоджено. На тлі інших, як завжди, вирізнялася головна зірка Реалу Кріштіану Роналду. Творчу та талановиту людину загнати у рамки дисципліни та колективізму вкрай складно. Утім, схоже, недовго залишилося Роналду бути рівнішим за інших. Реал все ближче до придбання Гарета Бейла. Завалійці іспанці муситимуть викласти суму рівноцінну компенсації, виплачену за Роналду свого часу, а то і більше. Капітан команди Ікер Касільяс поставив гравців на один рівень та не відкинув можливості придбання Бейла. Що тут скажеш, ми говоримо про гравця, що належить до трійки-четвірки найкращих футболістів Європи. Це нормально, що клуб прагне підписати його. Більше я нічого не можу сказати. Готовий купити його Реал чи не готовий, продається він чи не продається. У таких ситуаціях завжди йдуть довгі перемовини між клубами, виникають різні дискусії. Найсильніший та найперспективніший нападники світу у одній команді – Месі та Неймар – уперше разом вийшли на поле у складі Барселони. Каталонці провели відкрите тренування зі своїм зірковим новачком у складі. Хто не міг уявити співпрацю між Неймаром та Месі, той не зміг її і побачити. На полі нападники взагалі не з'являлися поруч одне з одним, не говорячи уже про налагоджування якоїсь співпраці та зіграності. Новому наставнику Барси поки не до цього. Херардо Мартіно вже відіграв з командою одну товариську гру та ще не пояснив підлеглим усі свої методи роботи. Чорні хмари згущуються над індійським гран-прі Формули-1. Невтішний прогноз організатори змагання отримали від головного синоптика королівських автоперегонів Берні Еклстоуна. Бос Формули-1 своїх індійських колег попередив про можливе викреслення гран-прі Індії із календаря перегонів на наступний сезон. Причин декілька – нові вимоги уряду країни щодо оподаткування турніру та незгода промоутерів гран-прі проводити перегони на старті наступного чемпіонату. Ми маємо контракт з Формулою-1 до 2015 року. До цієї дати ми мусимо провести в Індії ще як мінімум 3 гран-прі. На порядку денному чимало питань щодо наступних перегонів у нашій країні. Але я сподіваюся, що ми вирішимо їх разом із керівництвом Формули-1. У світі автоперегонів усі давно затямили. Якщо йдеться про перемовини з керівництвом Формули-1, інтриг не оминути. Співучасником такої інтриги, вочевидь, і стали організатори Гран-прі Індії. Експерти припускають, з календаря Формули-1 їх хочуть викреслити, аби звільнити місце для нових країн-учасниць – Росії та Австрії. Півкоролівства за фотографії або відео Володимир Кличко та Дерек Чісора побилися. Боксери випадково перетнулися в одному з нічних клубів Ібиці. Чісора спробував перекинутися з українцем кількома словами, але Володимир не забув ляпас братові та інші витівки британця. Як наслідок, зчинилася сутичка, яка ледь-ледь була вгамована охоронцями закладу. Нині спортивна спільнота не так очікує офіційних коментарів від обох сторін, а відео чи бодай світлин від очевидців незапланованого супербоксу.